11 січня відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули 26 питань порядку денного. Зокрема, проголосували за рішення, яке стосувалось погодження місць розташування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, погодження місць розміщення об'єктів виїзної торгівлі для ФОПів на вулиці Телеграфній та Ротундівській. Серед іншого затвердили приймання передачу окремого індивідуально визначеного майна для Смілянського ЦНАПу. Отримала державну підприємство поліграфічний комбінат України, вже новий досконалений принтер для друку посвідчень водія та для реєстрації транспортних засобів. Тож є акт приймання передачі, і цим рішенням прошу затвердити це як приймання передачі державного майна в комунальну власність виконавчого комітету. Члени виконкому затвердили рішення з загальним переліком видів суспільно-корисних робіт та конкретно для неповнолітніх засуджених. Центр пробації Черкаської області просить визначити перелік робіт та установ, де будуть відпрацьовувати корисні роботи неповнолітні. Це у нас заклади управління праці та соціального захисту населення, управління освіти, молоді та спорту, відділ культури, центр соціальної реабілітації дітей. По видам робіт прибирання території, скверів, парків, зон відпочинку міста, інших територій, в тому числі від снігу, санітарна вирізка та підрізання чагарників, покіс трави, прополка квітників, догляд за особами похилого віку та інвалідами, а також за хворими в закладах охорони здоров'я, прибирання в жилих, промислових та офісних приміщеннях, інші роботи, що не потребують спеціальної підготовки чи певної кваліфікації. Комунальні підприємства відмовились. Проголосували на засіданні за створення комісії з обстеження стану зовнішніх та внутрішньобудинкових електромереж в Смілянській міській територіальній громаді. Розглянули питання служби у справах дітей. З прийнятими рішеннями та порядком денним чергового засідання виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті Смілянської міської ради.